Вількомен, друзі, що означає ласкаво просимо у мене на каналі, який поки що називається Westfalen Stories, не знаю, можливо я його і перейменую найближчим часом, тому що все-таки назву його так, як власне в мене називається, сторінка чи аккаунт, як там правильно казати, не знаю, в Тіктосі. І називається він там Бундесліга до пива, мені здається, це більш ширша назва, тому що так, мені подобається Борусія Дортмунд, але власне я люблю і німецький футбол, на якому роблю основний акцент і основну увагу взагалі в своїх відео приділяю, напевно, німецькому футболу, тому може я його і перейменую, не знаю, подивлюся. Якщо у вас є якісь думки з цього приводу, так що, будь ласка, напишіть їх в коментарях, я обов'язково на кожен коментар відповідаю і до всіх дослухаюся. Ну і прошу вас уже традиційно поставте мені лайки, напишіть коментарі, не будьте байдужими до цього відео, тому що всі моменти в футболі хочеться обговорити з вами. І ці моменти бувають як приємними, так і не дуже, дивлячись, про які моменти ми говоримо і наскільки вони пов'язані з цією чи іншою командою, тому що якщо, наприклад, збірна України програє там умови 5-0 комусь, да, якийсь з Франції влітає, то звісно, що цей момент неприємний, або неприємні моменти пов'язані з суддівством. Ну, а інколи бувають і моменти радісні. Ну, раз я вже згадав про суддівство, хочу взагалі сказати, що я не знаю, з ним потрібно щось робити однозначно. І у мене два таких дивних питання, тому що я прочитав, як ви пам'ятаєте, була історія із пенальті, коли грали дві мадридські команди в Лізі Чемпіонів місяць тому. Хуліан Альварес тоді пробивав серію пенальтів, в нього поїхала опорна ліва нога, він пробивав правою, незрозуміло, торкався він того м'яча чи ні. І я вважаю, що це не повинно бути предметом будь-яких суперечок, тому що м'яч він, якщо навіть і доторкнувся, це був мінімальний дотик, і це відеоповтори не та система і не там повинна примінятися, щоб оцінювати, там був мінімальний дотик чи не був. Вона взагалі для чого вся вводилася, щоб не було грубих помилок. А є все-таки ситуації, які ти не можеш трактувати однозначно, і то я вже вважаю повинен залишатися на розгляд судді, а не просто там в когось там супер-пупер міліметровий офсайд, знаєте, більша стопа ноги, там лікоть стерчить або якісь подібні речі. Тому я і кажу, що Хуліан Альварес, навіть якщо це мінімальний дотик був, він ніяк не міг вплинути на той удар, який відбувся. Удар був настільки сильний під перекладиною, що у типу Куртуа не було жодних шансів відбити його, і багато в чому саме завдяки цьому якраз пенальті і мадридський Реал проповз далі. Я навіть скажу вам чесно, я навіть десь підозрював, що у Мадрида буде катастрофа із Арсеналом, але не хотів вам про це говорити, тому що боявся, що називається зглазити. Підозрював це все тому, що дуже просто. Мені інколи здається, що карма, якщо таке явище існує, а напевно воно все ж таки існує, вона дає про себе знати. І от у футболі я дуже часто бачу, що команди, які десь проходять наступну стадію, якщо ми говоримо про стадію плей-офф, і проходять несправедливо саме через там суддівські помилки. Ну а як ще можна сказати про несправедливість? Воно їм обов'язково прилітає потім вже на наступному раунді, і мадридський Реал, здається, майже вилетів. Ну не сильно віриться, що вони зможуть відіграти 3-0 у себе вдома. Вони то можуть, але Арсенал занадто монолітна команда зараз. Це вам не розібрана Борусія. Так що, я думаю, шансів, ви погодитеся, шансів там майже немає. Але сама історія. Значить, поляк Марціняк, по-різному його пишуть, головний арбітр того матчу, саме він скасував гол, ніхто ніяких повторів не переглядав, багато хто каже, що в правилах, я відносно стадії плей-офф, чесно вам зізнаюся, правил не читав цих, у нас тут трошки інші правила домінують у футболі, в якому я ще більш-менш варився. Так що, пробачте мені. Але, значить, вар він не дивився, нібито не мав дивитися, він його тупо скасовує, цей пенальті, да? УЄФА на наступний день, бо ж скандал розгорівся небачених масштабів. УЄФА на наступний день стає на його сторону. Навіть в себе там на сторінці викладають якісь пояснення, що він все вчинив правильно. Потім ось проходить місяць, і той же самий УЄФА, комітет арбітрів, виносить вердикт про те, що Марчиняк буде відсторонений. Це його так наказали за ті грубі помилки, він буде відсторонений від матчів Ліги Європи. Я такий, ну окей, ну придурочне. Рішення невчасне, не в тему, і якби сказати, що таким чином його наказали, назвати не можна. Ну, гаразд.
Це, як знаєте, та була історія, коли м'яч влучив у руку Кукурелі після удару Мусіали в чвертьфіналі Ліги в чвертьфіналі чемпіонату Європи влітку. І яка тоді історія була? Пройшло 3 місяці, і комітет арбітрів УЄФА десь приблизно у жовтні визнав, що такий суддя повинен призначати пенальті, а чому він не призначив, і так далі, і тому подібне. І вже Іспанія давним-давно стала чемпіоном Європи, і вже всі якби змирилися із цим вилітом, на тобі, значить. Так само і тут. Проходить місяць, все, ми його наказуємо. При тому, що вони самі його перед цим підтримували. Ну де логіка? Де логіка? Я ж говорю про що? Якщо навіть, а я вважаю, і абсолютно більшість адекватних людей вважає, що те рішення було занадто несправедливим. По-перше, це був перший незабитий пенальті Атлетіко Мадрид. Тобто там наступний вже, який вони не забивали, тут вже грала роль психологія, тому що вони вже програвали в серії пенальті в рахунку. Ну, ви стали на ту сторону, ви обрали сторону зла, фіг з вами. Потім ви його вирішуєте наказувати і ви стверджуєте, що він, значить, несправедливе рішення прийняв. І ви його наказуєте таким чином, що ви просто скасовуєте з ним матч. Ну це іще одне питання, значить, включаю я вчора перший матч чвертьфіналу Ліги Європи. Тоттенхем Айнтрахт. От прямо перед початком показують там трибуни, всі діла, оці, знаєте. Команди стояли там під трибунному приміщенні, вони виходять з під трибунного приміщення, і кого я бачу? Хто виносить м'яч? Вгадайте? Марчині. Тобто, по хронології приблизно за день до матчу вони сказали, що вони його таким чином накажуть, а потім він находить і судить матч. Хтось може щось пояснити? Напишіть, будь ласка, в коментарях, що ви з приводу цього думаєте. Ну і наступне питання суддівства, яке стосується матчу чвертьфінального Ліги Чемпіонів. Я маю на увазі Барселона, Борусія, Дортмунд. Одразу наперед вам всім хочу сказати, щоб ніхто потім мені не говорив, що там ти виправдовуєш Дортмунд, а ти там, значить, вважаєш, що причина в суддівстві. Ні. Борусія програла, тому що вона грала як шматок лайна. Це, я думаю, всі розуміють, це визнають гравці, це визнає тренер, це визнає кожна людина на цій планеті. Ну, про матч я поговорю трошки пізніше. Про суддівство я хочу сказати. Ну, теж дуже дивне суддівство. Було цей самий арбітр судив матч Спортінг, коли приймав ту ж саму Борусію Дортмунд, і тоді теж, я чітко пам'ятаю той матч, не дивлячись на те, що Дортмунд виграв внутри, суддівство він так підсвистував то в сторону Спортінга. Ну окей, команда виграла впевнено. Таких, що прям сильно грубих помилок не було, по-моєму, там тільки дав пару лівих жовтих карток Борусі Дортмунд і такі свистки робив, якби в сторону Спортінга. Ну, воно це все діло начебто забулось. Матч проти Барселони. Перший такий кричущий момент, коли 3, по-моєму, гравця при перехопленні Дортмунду мали можливість вибігати в швидку контратаку. Чуkwuemeka прокидає м'яч, та, по-моєму, 3-2 була ситуація, десь в районі центральної лінії. Чуkwuemeka прокидає м'яч повз гравця Барси, той його відверто тупо зносить, і суддя навіть свистка не дав. Хоча, це була небезпечна контратака, це вже жовта картка, як мінімум, через те, що він банально порушив правила. Ну, навіть якби це було звичайне порушення правил, там притримав за майку когось, або руками обняв, знаєте, або просто підніжку поставив. Тут було питання грубої гри. І на повторі чітко видно, що так воно і було, тому що людина стрибнула в ноги. Людина шипами заїхала, куди він йому заїхав? В стопу він йому заїхав шипами. І навіть Чуkwuemeka потім арбітру показував, дивися, в мене буца злізла. Ну, звісно, що це було боляче. Нуль реакцій. Далі перший гол, коли забивала Барселона, там із Рафіні. Там була історія яка? Дортмунд зіграв на перехопленні, одним рухом Карім Адеємі перекидає гравця Барси, Кунде. І нібито він руками його, не те, щоб приобняв, він намагався такого бігти. Тут, тобто, сама суперечлива ситуація вже при призначенні штрафного. Карім Адеємі моментально отримав жовту картку. Тобто, той захисник жовту за грубу гру, зірвану контратаку. Не тільки жовтої не отримав. Там навіть, до речі, за таку гру можна і червону розглянути. Суддя навіть не свиснув.
І цей же арбітр потім одразу призначає штрафний, це було дуже швидко. Цей же арбітр призначає штрафний удар в ворота Дортмунда за досить сумнівне порушення правил. Ну, я ж говорю відверто, да? Якщо, наприклад, той же самий Ніко Шлоттербек порушував правила проти Ліля, і там мав суддя призначити пенальті в ворота Борусії, я це кажу, він мав призначити пенальті в ворота Борусії, я це не приховую. То тут я не зрозумів, чому він був призначений штрафний, і тим паче видана жовта картка. Далі була навісна передача, далі Дортмунд зіграв погано на стандарті, м'яч прилітає в, можна сказати, фактично в центр штрафного майданчика, там уже ближче до воротарського. Іде не то скидка, не то удар, я думаю, то скидка була, а далі найцікавіше. Найцікавіше те, що Рафінья дуже схоже на те, що перебував в мікроположенні поза грою. Прикол то в чому? М'яч залітав в ворота. По факту він залітав в ворота. Але Рафінья при цьому майже з лінії все-таки його у ці самі ворота добив. Що відбувається далі? А далі ВАР починає переглядати повтор. Він показав повтор, що нібито у Рафіньї офсайду немає, там отакенний запас півметровий, на тому все, призначається свисток, все розійшлися, все чудово. В подальшому, до речі, забігаючи наперед, хочу сказати, що арбітр достатньо приймав таких рішень на користь Барселони. Десь більш-менш дріб'язкових, десь він повинен наказувати жовтими картками був гравців Баси, але він цього не робив. І на наступний день всі почали робити стоп-кадри. І що на цих стоп-кадрах яскраво помітно? Що те, що показала система ВАР, походу то є сфабриковане. Бо ВАР показав іншого гравця Борусії, і ВАР показав інше положення Рафіньї. Рафінья не перебував в тому місці, який продемонструвала система відеоповторів, яку продемонстрували судді, сидячи біля монітору. Тому що вони Рафінью подвинули тупо подалі від воріт. І якщо, наприклад, він стояв біля лінії воротарського майданчика, то на системі ВАР він знаходиться уже на самій лінії. Це сантиметрів 30-40 його подвійно. Це не фальсифікація, це нонсенс. Такі історії народ про суддівство, я думаю, про нього багато говорити сенсу немає, бо Борусія грала занадто погано. Не знаю, як закінчиться матч, я сподіваюся, що команда хоча б продемонструє яскравий футбол. Якщо вони будуть перемагати 2-0, наприклад, в першому таймі, тоді можна навіть про щось помріяти. Але для цього потрібно, як мінімум, не пропустити. А взагалі хочеться все-таки бачити команду, хоча б зібраною, яка би із честю вийшла із цієї ганьби, в яку вони самі ж себе і загнали. Тепер безпосередньо до матчу Ліги Чемпіонів Барселона, Борусія, Дортмунд. Про інші матчі говорити не хочу, тому що про них, особливо про Арсенал, говорили багато. Баварію, напевно, ви всі так бачили. Там не така сильна домінація мюнхенців була, як я очікував. Про що я вам казав у цьому відео? А про те, що італійці грають занадто класно проти німецьких команд, чи то німецькі команди погано грають проти італійських, так що для мене не стала несподіванкою перемога Інтера, це раз, враховуючи їхнє італо-німецьке протистояння. І плюс ще потрібно додати в цю скарбничку ще одну копієчку в тому плані, що Баварія має занадто багато кадрових втрат, їх все-таки було трохи менше, ніж я думав, але їх достатньо для того, аби з Інтером було дуже і дуже важко грати. А тепер повернімось до матчу в Барселоні. Що хочу сказати? Це якраз один із багатьох таких матчів цього сезону, коли Борусію не варто розглядати навіть ніяких тактичних планів. Єдине, що мені не сподобалося, по ходу гри мені не сподобалося, це те, що все-таки Ніко Ковач вивів команду по схемі 4-2-3-1, це було досить яскраво помітно, особливо при захисті вони там право перебудовували 4-4-2, але оці 4 захисники в лінію не сподобалось, тому що Барселона взялася утюжити Борусію з самого початку, і тому що вона Дортмунд розривала буквально по флангам. Примітивні стіночки, гра на третього, воно все проходило, забігання проходили, Бенцебоїні не справлявся. Я не розумію, чому вийшов Бенцебоїні, бо Даніель Свенсон набагато якісніше відпрацьовує і в обороні, і в атаці. Він стабільніший, він спокійніший, він крутіший гравець, от і все, що тут говорити. І це плюс при тому, що Свенсон ще буде прогресувати, а от чи буде прогресувати Бенцебоїні, я дуже сильно сумніваюся. Така ж сама історія повторювалася не тільки на лівому фланзі, але й на правому. І це якраз той момент, коли потрібно випускати все-таки 3 центральних захисники,
аби при необхідності один із центральних крайніх у цій трійці захисників зміщувався, бачите, лампа сіла, зміщувався до крайнього захисника для того, аби страхувати його, перекривати флангову зону і таким чином відпрацьовувати в обороні, не даючи розвернутися атакуючій команді. Цього не було зроблено, вийшла четвірка. Я не розумію, чому багато тренерів не б'ють в набат, не б'ють в колоколи. Ви ж бачите, у вас же ще аналітики, бляха, у вас же купа помічників, ви ж бачите, що відбувається. Добре, помилився. Все буває, 0 питань. Не було ніколи Шлоттербека, окей. Ти бачиш, що ти помилився. Ти бачиш, що в тебе захист не працює, ти бачиш, що в тебе напад не працює. З нападом складніше, хоча б захист зацементуй. Зніми якусь людину і випусти туди іще, і не відкладаючи навіть до перерви, випусти туди Ніколаса Зюлю. Як варіант. А що робити? Команда все одно сідає в захист, тільки вона сідає з явними пробілами, з явними дірами в обороні, тобто вони ні в атаці не можуть, ні в обороні не можуть. Так що потрібно було ще, поки рахунок був 0-0, щось налагоджувати. Так, в першому таймі, коли Борусія пропустила, там був такий проміжок часу, коли вони вже набралися сміливості і пішли в атаку на Барселону, і вони показали, що Барселона не така сильна, як всі думають, тобто на них теж можна навалюватися. І в захисті там вистачало дір, і Серу Гірасі повинен був забивати гол. В людини там за 11 метрів від воріт, напевно, нікого немає, ти отримуєш м'яч і ти банально по ньому не можеш влучити. Як так? Це 200% момент, 300% момент. А він міг зрівняти рахунок, і я не пішла грати, не зрозуміло. Ні для кого. Тому це єдиний такий тактичний момент, який би я хотів обговорити. По всім іншим там банально, бачите, вже хрипно, банально Ніко Ковач пояснив це і після матчу, що вони не були достатньо агресивні в обороні, вони занадто багато дозволяли, вони не були рухливими в обороні, так грати не можна, проти таких суперників топових ти повинен викладатися на 200%. Так що, власне, вони дозволяли Барселоні робити які завгодно футбол, і комбінаційний, і проходи, і закидання такі банальні. А як м'яч залетів, коли Левандовський забив. Я, до речі, кожен раз собі думаю, я ставки ніколи не роблю, але якщо Роберт Левандовський грає проти Борусії, то завжди треба було ставити на гол Роберта Левандовського. Він постійно забиває. Десь я прочитав уже після матчу статистику, що це було 28 гол, по-моєму, 28 гол підряд в матчах проти Борусії Дортмунд. Уявляєте взагалі? Дика статистика. Просто дика. Жах. Я собі вже думав, що перед матчем потрібно ставити проти Роберта Левандовського якусь персональну опіку, от конкретно, щоб людина ходила за Робертом, і тоді, як він і заважала, і тоді, можливо, є шанс, що Левандовський не заб'є Борусії Дортмунд своєму колишньому клубу. Але я не перестаю дивуватися, як він щоразу радіє і веселиться, коли він забиває Дортмунду. Ти там провів 4 роки, невже тобі настільки не шкода цього клубу, чи ти не маєш поваги до своїх колишніх вболівальників? Трошки гналенько це все виглядає. Що ще потрібно додати? То власне, напевно, нічого. Матч програний в одні ворота. Борусія там іще мала декілька напівмоментів, звісно, це все не доводилось до ударів катастрофічно не вистачало. Навіть, бачите, той же самий Серу Гірасі мав певні моменти і інші гравці, але до ударів вони не доходили, як і до... Потім були удари, звісно, але вони були погані. Це вся історія, там немає що про цей матч обговорювати. Так що пропоную вам перейти до матчів вихідних. І, зокрема, хочу перейти до матча Дер Класікер, який називається 19:30 завтра Альянс Арена в Мюнхені. І зіграють там Борусія Дортмунд і місцева Баварія Мюнхен, для вас це не секрет. Але, тим не менше, дуже хочеться сказати, що занадто жахлива статистика на користь Мюнхена проти Борусії, особливо останнім часом. Хоча минулого року, при всій жахливій статистиці, Борусія Дортмунд не тільки не програла, а й вперше за страшно багато років, я вам навіть скажу, вперше за 10 років, бо вони востаннє вигравали у Баварії 2000, на виїзді я маю на увазі, 2000
13-го, напевно, року, в сезоні 2014 року, і ще при Юргені Клопі вони виграли 0-3 у Гвардіоли, але там уже чемпіонство було вирішене, так що той матч нічого не міняв, відповідно, і перемога була не такою цінною. І вперше за багато років при Едіну Терзічі команда перемогла 0-2. Ну, Баварія була дещо розібрана. Зараз Баварія дуже агресивна. Зараз Баварія страшно зла, тому що вони програли Інтеру у себе вдома. Так що Дортмунду, напевно, можна було б нічого доброго не очікувати, але є одне але. Я вважаю, що Борусія не програла вперше за багато років на виїзді. Давайте не так. Борусія вперше за багато років не тільки не програла, але й перемогла Баварію на виїзді. Це раз. Друге, Борусія не програла в себе вдома, що було теж вперше за чимало років, бо востаннє вони не програвали Баварії, при тому ж самому Едіну Терзічу 2-3 роки назад, пам'ятаєте, що тоді був епічний гол на останніх секундах Антоні Модеста, а знову ж таки перед цим була серія поразок і вони вигравали, точніше, при Люсійній Фаврі. Тобто статистика ця, це вже 2 матчі підряд вони Мюнхену не програють. Я сподіваюся, завтра буде третій. Раз. По-друге, Баварія, як показав, Інтер досить таки вразлива, і Інтер грав непогано проти Баварії. Якщо грамотно перекривати зони, якщо агресивно грати у відборі, а не так, як Борусія грала проти Барселони, шансів більш ніж достатньо. Ну, серйозно, втікти від Мюнхена можна. Той же самий Гіттенс це може зробити. Я би, знаєте, чесно кажучи, навіть вже б посадив би Гірасі на лаву запасних, тому що мені не подобається його футбол. Він не тільки не забиває, він транжирить моменти. У мене таке враження, він десь халатно ставиться до своєї роботи. Ну так мені видається, я не знаю. В крайньому випадку під час матчів. Тому варто було би виходити, наприклад, за схемою 3-4-3. Чому б і ні? Чому б не спробувати в центрі поля Каріма Адеємі в нападі, справа, ну, або можна Байера по центру, справа, наприклад, цього ж, Адеємі, зліва Кіпець. Або спробувати центральним нападником Адеємі, а справа був би Байер. Як варіант. Я думаю, що така історія би мала місце на існування, ну а Гірасі варто було би посидіти, подумати, в чому причина цих усіх історій. Команда поїхала майже в повному складі, окрім травмованих, повинен з'явитися нібито вже на матч буде доступний і те, що ж в мене вилітає з голови, дивіться, цей хтось з Брайтона перейшов. Грос. Паскаль Грос. По всьому іншому я не знаю. Не надто нібито і гнучки, як мені видається. Ніко Ковач, хоча з іншого боку він приїхав, в нього ні передсезонок не було, нічого не було. У Дортмунда до 4-го місця 5 очок. Завтра, між іншим, ще будуть грати Борусія Мюнхенгладбах Фрайбург. Це наступні дві команди займає Дортмунд своє 8-е місце. 7-е і 6-е займають Фрайбург і Борусія Мюнхенгладбах. Так що тут я, напевно, все-таки буду вболівати за Фрайбург. Поясню чому. Тому що шансів на те, що Фрайбург зможе відвалитися нижче, набагато більше, ніж, наприклад, це зробить Гладбах. Нічия теж буде прекрасним результатом. В будь-якому випадку хтось із конкурентів Борусії очки таки так втратить. В даний час РБ Лейпциг перемагає Вольсбург 0-1. Я сподіваюся, що і Лейпциг втратить очки. Дуже потрібно, аби Ральф Хазенхютель налаштував Вольсбург все-таки, і вони відібрали 3 очки у Лейпцига, а в ідеалі взагалі його перемогли. Також, зараз відбувається, я вже хочу перейти все-таки від Дортмунда до інших матчів. Класний матч буде в неділю, і це буде справжнє римське дербі, де Рома буде приймати Лаціо. Подивимося, Лаціо останнім часом дуже і дуже поганий. Вони навіть норвежцям примудрилися програти в Лізі Європи. Я так хвалив цей Лаціо з точки зору тактичної. Все було класно у команди. Вони злітку почали, це перший рік у тренера. Я вже багато разів говорив, як вони грають, не буду повторюватися. І потім такий провал весною, не знаю, за березень, там взагалі одна суцільна втрата очок, вони йшли на 4-му місці, тепер відвалилися, напевно, вже на ціле 6-те чи 7-ме. Шкода їх, але треба враховувати, що і склад у команди занадто слабкий, там половина збитих льотчиків. Що можна говорити, якщо в нападі у Лаціо грає Педро. Педро, який ще забивав Манчестер Юнайтед за Барселону у фіналі Ліги Чемпіонів 2011 року. Це ще коли було, слухати,
14 років тому. Йому вже скільки? 40? Ну камон. Гіндузі бігає. Так що Лаціо, сподіваюся, таки буде досить масштабна перестройка. І перестройка ця буде включати в саме омолодження складу. Лаціо я бажаю все-таки завтра перемоги. Я не думаю ні про якого Довбика, я не думаю ні про яку Рому, мені це не цікаво. Мені зараз цікавий Лаціо. Ось, ну і прямо зараз розпочався матч Валенсія-Севіля, теж надзвичайно цікавий. Буду зараз дивитися з великим задоволенням. А може я буду дивитися Вольсбург, я подивлюсь на це. Хто із них все-таки цікавіший, але Валенсія, до речі, при цьому тренері новому досить серйозно додала. Я пам'ятаю, що їхній перший матч із мадридським Реалом в січні, напевно, вони класно відіграли, тоді була нічия. Потім вони примудрилися перемогти мадридський Реал вперше за 17 років на виїзді, так що це дуже круто. І я сподіваюся, вони так само круто зіграють і проти Севілі. Севіля начебто теж потихеньку починає приходити в себе, подивимося, як буде. Такі от справи. Ну от, завтра включаємо Der Klassiker, завтра включаємо Бундеслігу. В англійській прем'єр-лізі нічого, на мій погляд, цікаво відбуватися не буде. В Італії буде, але в неділю. В Іспанії, ну, теж такі собі матчі підібрані, так що на цих вихідних Німеччина номер 1. Вам, як завжди, бажаю тихої ночі. Ще раз прошу, підписуйтесь на мій канал. До нових зустрічей. Па-па!